В Одесі відбувся всеукраїнський відкритий турнір по хеквондо ВТФ «Південна Пальміра». В змаганнях прийняли участь 540 спортсменів зі всіх регіонів України і, крім того, з Румунії, Молдови, Латвії, Літви і Грузії. Змагання ці рейтингові по... В цьому рейтингу вистраюються зміни до складу, до рейтингу збірної національної України серед кадетів і юніорів. Спортсмени Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді сіли на цьому змаганні друге командне місце. Ми вибороли 7 золотих медалей, багато срібла та бронзи. Змагання пройшли на високому рівні, змагання проходили на електронній системі Ген-2, це електронна система суддійства.